Слава Господу! Перед началом нашего служения я прочту несколько из книги послания Ефесянам, несколько с 3 главы, 16 ниже стихов, прочту священные слова, напоминающие нам истину Божию, и после чего мы будем молиться. «Да даст вам по богатству славы своей крепко утвердиться духом его во внутреннем человеке, верою вселиться Христу в сердца ваши, чтобы вы, укорененные и утвержденные в любви, могли постигнуть со всеми святыми, что широта и долгота, и глубина, и высота, и уразуметь превосходящую разумению любовь Христову, дабы вам исполниться всею полнотою Божию. А тому, кто действующую вас силою может сделать несравненно больше всего, чего мы просим или о чем помышляем, тому слава в Церкви во Христе Иисусе и во все роды от века до века. Аминь». Встанем на ноги наши. Благословен Господь, Шаду Фрайлары, Фрайдалу. Мы пред лицем Твоим предстоим, и славу, славу единому премудрому Богу воздаем. Ты достоин славы, чести и хвалы. Ты достоин поклонения, Творец неба и земли. А мы, дети Твои, искупленные, омыты кровью Твоею, за что мы благодарны Тебе и славим Тебя, и желая, Господи, Твое отцовского Божьего благословения для этого служения. Пусть оно будет во славу Твою, пусть оно будет в назидание, подкрепление душ наших и каждого для ободрения, для укрепления, чтобы ходили мы в обновленной жизни путями Твоими, поклонялись Тебе в Духе Истине Святом, да святится имя Твое, да величится, ибо Ты благ, во веки милость Твоя. Ты наше упование, Ты наше прибежище, благословен Господь. Аллилуйя Тебе, аллилуйя Тебе. Превозносим имя Твое святое, Всевышнее Бога нашего и Спасителя Иисуса, победившего смерть и ад. Слава Тебе! И сегодня нашел Ты нас, назвал Своими, и мы искуплены омыты кровью Твоею. Слава Тебе! Но дай нам ныне силы и способности, слыша Слово Твое, уразуметь Твою превосходящую любовь и исполнять повеления Твои, заповеди Твои, чему Ты будешь нас сегодня учить, и во все дни жизни наши, да святится имя Твое, да славится имя Твое, ибо Ты благ вовек, милость Твоя. Тебе мы поклонение возносим в этот час благоприятный и просим Твоего присутствия, дабы Ты благословил нас всех присутствующих и слушающих, и говорящих, и поющих, и все да будет во славу Твою и нам, Боже, в назидание для имени, для славы имени Твоего, ибо Ты, лишь Ты один, достоин славы, достоин хвалы. Отец, Сын, Дух Святой. Аминь. Мы все разом прославим Господа молитовным псалмом «Ты знаешь, Боже, мое бажання». Ти знаєш, Боже, моє бажання, молитву чуєш ти мою. Ти знаєш серця мого страждання, коли я гірні сльози лью. Ти знаєш,
Сестри, перш за все, разом з всіма вами, хотів би сказати слава нашому Богу, що Він нам до цього часу, до цього моменту допоміг і з великої своєї милості дозволив нам сьогодні знов цей прекрасний, спокійний вечір прийти в дом молитви, щоб прославити і звеличити Його ім'я. Уже з самого початку ми проспівали такий чудовий псалом, який починався такими словами: «Ти знаєш, Боже, моє бажання». Я знаю, що в кожного на сьогодні бажання, щоб Бог благословив нас, щоб нам сьогодні, вислухавши Слово Своє, мінятися від Слова Свого, тому що Писання каже, що Слово Господнє, воно не сходить напрасно, не звучить напрасно, як сніг і дощ, який приходить на землю, він не намарно приходить, а производить свою роботу, так і Слово Боже, яке ми сьогодні будемо чути, яке ми сьогодні будемо розсуждати, воно буде производити свою роботу в наших серцях. Перед нами молитва, через короткий час ми будемо преклоняти коліна і просити ще дякувати Бога, що Він допоміг нам прийти в це служіння, дякувати Його за спасіння і просити благословіння на дальніший хід цього служіння. Бражені приходив братську, він просив, щоб молилися, і також переживає за підростків. Так як я зрозумів, не сьогодні молитва, і брати підуть молитися туди, будемо і підтримувати і наших дітей, і підростків. Також брати, які підуть туди на кінець, щоб помолитися разом, щоб підтримати, хай в цьому все буде устройство і благословіння Боже. Також, знаходячись в цьому прекрасному залі, в добрій, тихій обстановці, я хотів би перед молитвою ще раз нагадати нам, що цей тиждень на Україні об'явили постом молитви, тиждень поста і молитви за Україну. Я думаю, що кожен із нас знає, яка там зараз ситуація. І сьогодні, брати, навіть в братській кімнаті розсуждали, скільки вже загинуло людей. Навіть з цієї сторони, де ми проживали, з нашої області дуже багато людей загинуло, тому хай би наша молитва сьогодні соєдинилася з тією молитвою українського народу і всіх взагалі християн, які участвують в цій добрій можливості молити і просити Бога, щоб Бог зупинився і благословив наш край. Також між нами нема, я розумію всіх, дехто прикований до хвороби, до постелі, по інших причинах не може піти, дехто слухає нас по комп'ютеру, а дехто і цієї можливості не має. То хай наша молитва буде і за таких, хто не має можливості прийти в дом молитви, хай Бог їх там утішить і благословить. Для продовження нашого служіння і підготовки наших сердець до молитви, я коротко прочитаю Слово Боже. Це дуже знайома історія. І коли я готувався до цього, роздумав, про що говорити, і мені прийшла на пам'ять ця історія, я давно над нею вже розсуждав. Я подумав, може щось інше шукати, але я зупинився на цій. Це було записано в Луки, 19 главі, буду читати з 1 по 10 стишок. Потім Ісус вошел в Єрихон, і проходя через Нього, і от некто іменем Закей, начальник митарів і чоловік багатий, іскав видіти Ісуса, хто он, но не мог за народом, тому що був мал ростом, і забіжав вперед, взлез на смоковницу, чтобы увидеть его, потому что ему принадлежало проходить мимо нее. Иисус, когда пришел на это место, взглянул и увидел его и сказал ему: «Закхей, скорей сойди, ибо сегодня надобно мне быть у тебя в доме». И он поспешно сошел и принял его с радостью. И все, видя то, начали роптать и говорили, что он зашел к грешному человеку. Закхей же сказал: «Господи, Господи,
Половину имения моего я отдам нищим, и если кого чем обидел, воздам четверо. Иисус сказал ему, ныне пришло спасение дому сему, потому что и он сын Авраама. На цьому зупинюсь. Я хотів цієї історії зупинитися буквально на деяких моментах. Ми бачимо, що Завхея появилося бажання побачити Ісуса. І він не тільки обмежився тим, що в нього появилось бажання, він почав робити дію. Він пішов наперед, він зліз на цю смоковницю, і по тій причині, що він, в нього появилось бажання, і він почав прикладати зусилля, і по тій причині він побачив. Якби в нього було одне бажання, тільки побачити, а ніякої дії, ніякого шагів на зустріч до Ісуса Христа він не робив, я розумію, що він би не зустрівся з Ісусом. І тому в нашому житті ми не повинні обмежуватися тільки одним бажанням піти на служіння, чи служити Богові, чи зробити щось добре. Ми повинні прилагати всі зусилля. Ми повинні в кожний день в нашому житті прикладати максимум зусиль, щоб побачити Ісуса, щоб Він був рядом з нами, щоб мати цю зустріч Його кожний день, на всякому місці, де ми знаходимося. Не тільки в служінні, коли ми знаходимося, а коли ми знаходимося на роботі, на дорозі, в школі. Щоб ми розуміли, і що Ісус, очі Ісуса бачать нас на кожному місці. І щоб в нас це було бажання бачити Ісуса, не тільки коли ми біля нас хтось є рядом, коли є хтось з служителів, чи з наших близьких, чи рідних, а взагалі, коли ми знаходимося один на один, то і щоб ми старалися завжди бачити Ісуса, щоб наш зір завжди був направлений на Нього. Я колись пам'ятаю такий приклад, це фактично для дітей приводили. Казали, якщо ти хочеш щось робити, чи взяти, чи сказати, подумай, чи ти би зробив це в присутності Ісуса Христа. І ось Захей вліз на цю смоковницю і сидів, і чекав. Я розумію, що він не чекав, що Ісус зупиниться. Він тільки хотів побачити, і на цьому його бажання було задовільнене. Але Ісус, він не пройшов мимо. Він зупинився біля цієї смоковниці, тому що він бачив бажання Захея. І він сьогодні бачить бажання кожного із нас. Він бачить наше стремління до нього. І він ніколи не пройде. Я особисто свого життя можу сказати і запевнити, я думаю, кожен з нас може це зробити, що Ісус ніколи не пройшов мимо нас. Він ніколи не пройшов, щоб не зупинитися і не надати поміч. Якщо взяти такі приклади з Біблії, за сліпого Вартимея, його зупиняли, йому казали, перестань, не кричи, Ісус іде. Але він кричав, і Ісус звернув на це увагу, він зупинився, він протягнув свою руку милості і відкрив йому очі. Інший приклад, коли учні були в лодці, і їх буря почала накривати вода лодку, їм казалося, що Ісус якби і спить, і до того немає нужди. Але Ісус, коли встав, він запритив. І з цього я бачу, що Ісус ніколи він не запізнюється і не запізнився ще ні до кого. Він вчасно зупинив цю бурю. Коли він прийшов в дом Лазаря, також люди думали, вже казали, що вже пізно, вже нічого не буде, але Христос прийшов вчасно і явилась через це слава Божа. Коли ми починаємо зближатися з Богом, коли ми стараємося жити, то тут, як в цьому стіжку написано, що люди возроптали, що він зайшов до грішника. Я розумію, що і враг людських душ, і різні обставини бувають, нас зупиняють. Люди кажуть, та невже тобі треба більше? Та невже тобі треба кожен раз іти на служіння? Та невже ти не можеш поступитися в чомусь? Але коли ми будемо розуміти, що очі Ісуса бачать, коли в нас буде бажання бачити Ісуса, мати цю зустріч з Ним, то ми цього робити не будемо. І далі, коли ми дивимося на цю історію, коли Ісус зайшов в дім Захея, ми бачимо, які переміни прийшли в Захеї. І він сказав, що кого чим обідим, четверо воздам. Половину свого маєтка я роздам нищим. Ми бачимо, що робить присутність Божа, наскільки серце помінялося. І я розумію, що Ісус зайшов не тільки в фізичний дом Захея, він зайшов в його серце, він зробив свою роботу, Ісус там не мовчав, Ісус говорив, і це подіяло на Захея. Тому я закликав би кожного із нас, чи то дітей, чи дорослих, чи хто нас слухає, може, хто не мав можливості приїхати,
відкрити своє серце, щоб Ісус там мав місце, щоб Він там жив, щоб Він не був там гостем, щоб Він робив свою роботу. І коли ми впустимо Ісуса в своє серце, коли Він там буде присутній, то люди окружаючі будуть бачити, як бачили переміну в Завхеї, так і в нас будуть бачити, в наших дітях. Хай поможе нам цьому Господь. Буде молитись. Амінь. Вічний і праведний Боже, ми благословляємо Твоє ім'я, Господь. Перш за все, ми дякуємо Тобі за примирення з Богом Отцем, Господь, за Твій голговський подвиг. Слава Тобі! Боже, що Ти умер особисто за мене, за мої гріхи. Слава Тобі, Ісус! Я дякую Тобі, що Ти, Господь, сьогодні післав Духа Святого, Господь. Слава Тобі, Господь, що Дух Святий сьогодні нас облічає, наставляє, що Дух Святий нас сьогодні провадить до цієї славної зустрічі з Тобою на облаках. Слава Тобі, Боже! Ми добрі дні маємо, добрі часи, Господь, мир і спокій, Господь! Діти наші з нами, слава Тобі, Боже! Ми маємо приміщення, ми маємо можливість приїхати сюди, Господь, наш Бог! Боже, поможи! Поможи нам, Господь, не тільки під час служіння, а напротязі всього нашого життя, Господь, готуватися до того, щоб слухати Слово Твоє, до цієї зустрічі з Тобою, Господь, щоб в нас проїсходили переміни по Слову Твоєму, Господь. Благослови дальнішого цього служіння, благослови все, що буде тут сказано, проспівано, Господь. Хай все буде для слави Твого імені, Боже. Благослови дітей наших підростків в другому залі, Господь. Благослови тих, хто з ними займається. Благослови брати, які підуть, Господь. Хай в цьому всьому славиться і величиться Твоє ім'я. Боже, наше бажання сьогодні приєднатися до християн, які сьогодні вопіють до Тебе, які взивають, Господь, за наш край, за Україну. Боже, Ти бачиш безум'я, Ти бачиш кровопролиття, Господь. Боже, ми не все розуміємо, Господь, ми не все понімаємо, Боже, але ми розуміємо, що, Господь, Ти є Бог, і Ти бачиш і цю ситуацію, і Ти сильний помогти. Боже, Ти сильний Бог заступитися, благослови цю країну. Боже, благослови і помилуй, Господь Ісус, тому що залишаються вдови, сироти, Господь, зупини. Боже, милості в Тебе просимо во ім'я Ісуса Христа, зупини. Боже, благослови і цю землю, де ми проживаємо, Боже, скільки тут зла, скільки гріха і не біди всякої, Боже, зупини і цю країну в іншому цьому відступничестві і в цій проблемі, Боже, а нам допоможи бути солью і світлом для цієї землі. Тобі хай буде подяка. Амінь.
Хочу розказати вірш Ананеєнка. В родних краях за чудом было чудо, здесь все ему как близкая семья. Но вот Христос отправился оттуда в Сидонские и Тирские края. Давно туда уж проникали слухи, что в Иудее действует пророк, зовущий всех людей молиться в духе, дающий всем смирение урок. Он от болезней внутренних, наружных, всех исцеляет, старцев и юнцов. Он очищает немощных, недужих, он воскрешает даже мертвецов. Трепещут бесы перед властным взором, бегут в пустыню, в пропасти, в свиней. Он посылает свою силу надаль, и ничто не может устоять пред ней. Он к нам идет. Все рады этой встрече, но вот бежит измученная мать. Бессильно дочь ее больную искалечил, нет больше сил его когтях стенать. Она кричит: «Помилуй, сын Давидов, беснуется жестоко дочь моя!» Но он идет, незримых тайн не выдав, намерений хороших не тая. Крик не смолкает, что же ей остается? Ведь он не глух, не век будет молчать. Она спешит, надежда сердце бьется. Отступит ли она, спасая дочь? Крик матери учеников тревожит. Она вопит, хоть уши закрывай. Ужель Спаситель снизойти не может, женщине придя в Сидонский край? Текут ручьями слезы по ланитам. Помилуй, сын Давидов, пожалей. Они идут, как по горячим плитам, поникших пастбищ и полей. Не устает отвешивать поклоны, чтоб дочь от клетки дьявольской спасти. Учитель, нас тревожат эти стоны, ответь же ей и с миром отпусти. Спасать овец израильского стада, моим отцом я послан в мир земной, хоть мы чужие, нас спаси от ада, меня и дочь, живущую со мной. Отец отнимет у детей, едва ли хлеб, чтоб собака сытая была. Но псы едят те крохи, что упали во время угощения со стола. Тогда сказал ей Иисус: «Я вижу тебя и веру дивную твою. Любя детей, о, как же я обижу, иди, здоровой найдешь дочь свою». Спокойно шла, о нет, она бежала, она летела радости полна, и далеко ушло от сердца жало, в душе отрада, мир и тишина. Небесный луч прорезал тьму ночную, где ужас был, теперь восторг в тиши. Бог испытал настойчивость большую, проверил пылкость любящей души. А мать и дочь отныне служат Богу, не уставая прославлять Его. Друзья мои, по жизненным дорогам идя, взирайте только на Него. Увидев ваше долгое терпенье, услышав непритворную мольбу, пошлет Он мир, успех, благословение, и не позволит Он проникнуть злу. Он исцелит детей неизлечимых, Он в вашем сердце будет пребывать, Он даст вам много дней неповторимых и милость свою будет посылать. Благословен, кто скорбь предотвращает,
могучим словом, мощной рукой, кто ночь тоски в день ясный превращает, кто нам дает и радость, и покой. Аминь. Зараз сестри будуть співати псалом, але ж перед тим мене зворушив цей вірш, і ми зараз вершимо молитву, молитву особливу. Коли перед тим, як я від'їжджав, сестра Женя Залуцька, вона позвонила до мене і з плачем позвонила. Помоліться за Льоню. Тому що він мало того, що в муках хвороби, але ворог настільки на нього повстав, і він не має спокою, каже, м'ячиться по тому ліжку, по постелі, тому що немає внутрішнього спокою. І я розумію так, що ворог його настигає і хоче смутити тим, що так, якби він похвалив Святого Духа, хоч уже не одна бесіда з ним, це була по цьому поводу, але він, ворог, настільки смущає його. Браття і сестри, ми як церков Божія, це член наш, нашого тіла Христового, він у такому положенні. Невже ми можемо бути равнодушними? Не воззвав до вічного Бога о милості, так як о тій жінці Господь Ісус явив милість, одне слово сказав, і вона пішла і знайшла дочку здоровою. Хіба Господь не сильний удалити злого духа від нього, щоб його душа заспокоїлась, і він знайшов віддих і знайшов покой на цій землі з Христом Ісусом і міг відійти спокійним серцем. Давайте ми, браті і сестри, помолимося і благословимо, хай милість Господня над ним повстане. Встанемо для молитви. Владика Боже, рамену гібіт, фраміне рударабет, крамене вербере грутас, крамене вербере гройде. Алілуя, раміне гремен, грамана варвара гройде, скрумана варвара грауде скімі. Алілуя, рамене вербере грауде, скребера бере грауде, Господи Боже мой, раміне грауде скемер, Господи, я ви милость твою над ним, Боже мой, во благодаті Духа Святого, рамене гейде скрімі, фрамана варвара грауде. Боже, я ви милость твою над ним, раміне гремераудес, я умоляю тебе, Господь, Боже, подай голос з неба. Алілуя, рамене вербере грондес, гремене вераудес, голос з неба, рамана валабала граудес, нірк, раміне рудера валабала граудес, рамене граудес, рамана валабала граудес, огради цю душу, рамене вераудес, щоби враг не міг смущати його, рамене вербере граудес, алілуя, раміне гройдес, кремен вербере граудес, кібіт, даби сила твоє благодаті, рамене граудес, коснулась, і милость от Господа, рамана валабала граудес, кемен, алілуя, рамене вербере граудес, кемен, рамене граудес, кремене віський гур, рамене граудес, кемен, милості, милості у тебе просим, Господь, жаться над цією душою, рамана валабалаудес, від за нього пролита свята кров твоя, рамалауда, алілуя, рамене граудес, кемен, рамана валабалаудес, кров Сина Божія пролита, рамана валабалаудес, алілуя, рамана валабалаудес, і пусть твоя прикосновення к душе буде, рамана валабалаудес, даби прийшов мир в серце, рамана валабалаудес, і от благодаті серце восторжествовало, рамана валабалаудес, спасенню твоєму, рамана валабалаудес, дай Бог взглянуть на голову, рамана валабалаудес, алілуя, рамене вербере граудес, кірбіре гуск рамаудес, рамана валабалаудес, хармене вербере глойдес, кібіту рамалаудес, алілуя, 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 благодру тебе, Господь, і бо все це ділаєш ти, Христос, і на тебе надіжда наша, Боже мой, тому що ти спасіння нам даєш і жість, і благодать, і утішення, алілуя. Алілуя, Господь, хвала тобі, Боже, слава тобі, честь тобі, благодарність тобі, Христос, Господь, і за всі ці чувствування народу твого, Боже мой, ібо ні одна душа не може остатися равнодушною в боротьбі за душу, рамана глаудес кемен, і ми в молитві возносимо, рамана глаудес, брата Льоню, даби сила Святого Духа наповнила його, Боже мой, дай йому взглянуть на рани твої, рамана глаудес, арбер, фремере,
велеглаудес, карвеле велеглойдес, де істікала свята причиста кров, ревелеглаудес, для того, щоб дати свободу. Алілуя, ревеле велеглаудес, Господи, хай він почує голос з неба, ревеле велеглаудес, Господи, удали злого, ревеле глаудес, котрий смущає душу його, Аба Отче, в этой духовній битві, ревеле велеглаудес, дай побіду. Дай йому побіду, Рамана Велеглаудес, і защити цю знеможену і стомлену душу. Христос, захисти, раді Твого святого імені молим і просим. Дай йому покой, Господи, якщо Ти його хочеш відізвати, щоб він дійшов в мірі, свободний, Боже мій, з вірою в серце, Боже мій, і з хвалою на устах за Твої страждання, які дано через них спасіння. Да буде ім'я Твоє благословенно і прославно в віки. Тобі хвала, Бог Отець, Син, Дух Святий. Амінь. Сідайте, браті і сестри, зараз будуть співати псалом. Хай Бог благословить. Прославляємо, Спаси чудовий, за те, що звершив Ти для нас на землі. За світло яскраве у вічному слові, що шлях освітляє в життєві і млі. Дуже і більше не хочеш топтати свій ряс, тоді розгорни книгу Біблію друже, пораду премудру вона тобі дасть. О, Біблія, книга небесна, Ти сповнена світлом, ти сповнена дива, що є це струнками живої води. О, Біблія книга небесна, правдива, ти силу могутню ховає в собі, ти сповнена світлом.
Слава Богу, друга церква Господа Ісуса Христа. Перше всього, маючи таку нагоду, хочу передати вітання з нашої Новолинської церкви Святої Трійці. Хто має рідних, близьких, друзів, знайомих, то всі передавали вітання для церкви в Сіетлі. Слово Боже, яке Бог положив на серце, я прочитаю. Хто має Біблії, можете прослідкувати зі мною. Це буде перше місце, написаний такий текст. Вихід, 34 глава. Навіть почнемо 33 глава з першого віршика. Вихід, 33 глава з першого віршика. «І сказав Господь Моїсею, пойди, іди отсюда ти і народ, который ти вивел із землі Єгипетської, в землю, о которой я клялся Аврааму, Ісааку, Якову, говоря, потомство твоєму дам його. І пошлю пред тобою ангела, і проганю хананеїв, амореїв, хетєїв, ферезеїв, євєїв і євусеїв. І ведет он вас в землю, где течет молоко и мед, ибо сам не пойду среди вас, чтобы не погубить мне вас на пути, потому что вы народ жестоковыйный». Народ, услышав грозное слово сие, возрыдал, и никто не возложил на себя украшений своих. Сьомый вірш і нижче. Моисей же взял и поставил себе шатер вне стана, вдали от стана, и назвал его скинией собрания. И каждый ищущий Господа приходил в скинию собрания, находившуюся вне стана. И когда Моисей выходил к скинии, весь народ вставал и становился каждый у входа в свой шатер и смотрел вслед Моисею, доколе он не входил в скинию. Когда же Моисей входил в скинию, тогда спускался столб облачный и становился у входа в скинию, и Господь говорил с Моисеем. И видел весь народ столб облачный, стоявший у входа в скинию, и вставал весь народ, и поклонялся каждый у входа в шатер свой. И говорил Господь с Моисеем лицом к лицу, как бы говорил кто с другом своим. И он возвращался в стан. А служитель его, Иисус, сын Навин, юноша, не отлучался от стана. От скинии, не отлучался от скинии. 34 раздел, 6 вірш. И прошел Господь пред лицом его и возгласил. Господь, Господь, Бог человеколюбивый, милосердный, долготерпеливый и многомилостивый и истинный, сохраняющий милость в тысячи родов, прощающий вину, преступление и грех, но не оставляющий без наказания, наказывающий вину отцов в детях и в детях детей до третьего и четвертого рода. Ще раз хотів би звернути увагу на цей шостий віршик. Це як Бог явився Моїсею другий раз і відкриває свій характер для ізраїльського народу. Наголошує на якості свої і каже про себе так. Господь, Господь, Бог чоловіколюбивий, милосердний, довготерпеливий, многомилостивий, істинний, сохраняющий милость в тисячі родов, прощающий вину, преступлення і грех. І останнє місце це буде новий заповіт, остання глава, остання книга. Відкриття, третя глава, 20 віршик. Вот стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерить с ним, а он со мною. Слава Богу. Я верю, що в цьому служінні Бог теж стукається до сердець. І такі місця, знаєте, які Бог положив в цьому служінні, щоб прочитати для Божого народу на серце. Вони зовсім не подібні за змістом. І можливо пов'язати їх важко, але тут говориться про відносини. То саме важлива сфера в житті людей – відносини. Відносини. Хоча вони найменше ціняться в наш час. Більше ціняться матеріальні речі, але зрозуміємо одне, що Бог найперше бажає від нас відносин. Коли Бог створив Адама і Єву, то найперше Він створив, щоб мати з ним відносини. І коли ми читаємо цей момент в Едемському саду, во время днівної прохлади написано, Бог приходив в Едемський сад для чого? Для того, щоб говорити з Адамом і з Євою. Время днівної прохлади. Я не знаю, мені кажеться, що в Єдемі весь час був прекрасний, а там ще Бог якийсь особливий час мав. Время днівної прохлади. Знаєте, в ваших домах це відчувається, ця прохлада. В нас в Україні не всіх. Особливо, коли літо, багато людей, то буває стіни течуть,
Якщо служіння якесь з'їзне, то всі стоять, всі мокрі, але коли приходить Господь, то відчувається Божа прохлада. Алілуя. Таке, знаєте, состояння Бог підібрав для Адама і Єви, щоб їм добре було. Я уявляю цей момент. Сам Бог спішив для того, щоб говорити з Адамом і з Євою. Но це ніколи дияволу не нравилось. Завжди тільки людина наближається до Бога, а Бог перший наближається до людини. Диявол хоче зруйнувати відносини. Його ціль – зруйнувати відносини. Тому що коли людина має живі відносини з Богом, коли вона цінить ці відносини, то це жива людина, це живий християнин, це плодоносний християнин. І написано, і тут а диявол вмішався. Він прийшов до Єви, почав сумніви сіяти, і каже, чи то правда, що Бог каже, ну, попробуйте від дерева. І коли Бог, як і прежде, прийшов в Єдемський сад і покликав Адам, відповідь не пролунала. Інший раз каже, Адам, де ти? І там Адам сказав, я заховався. А чого ти сховався? Бо я нагий. Хто тобі сказав, що ти нагий? Порушені відносини. З того моменту Бог дає пророчество, що прийде той, який встановить відносини Бога і людини. І коли ми читали це перше місце, Бог заключає завіт з ізраїльським народом, виводить його з Єгипта. Я розумію, знаєте, яке щасливе це було перебування Божого народу, коли сам Бог був в стані народу. Бог в стані народу. Вони йдуть, і написано, підходять до Чорного моря. І взаді йде фараон, наступає. І тут темрява, тут столб обличний. Бог розділяє цих два стана. І коли Мойсей каже, а що ж далі? Тут гори і море. Бог каже, ступай. Море розступається. Бог з народом. Ніяка проблема не могла стати на дорозі цього народу. Но тут народ почав грішити. Почав говорити речі вслух Бога, які, написано, не сподобались Богу. І Бог так сказав, я далі не піду з цим народом. Тому що як я продовжу свою дорогу з цим народом, то погинуть всі. Ви народ жестоковийний. Ви говорите, ви грішите вслух Бога. І я не можу бути в такому стані. Я буду вне стана. Поставте мені скинію вне стана. І я там буду відкриватися. А мій ангел вас поведе. І коли ми читаємо, народ почув це слово, возридали всі. І ніхто не положив на себе украшення. Тому що слово було дуже серйозне до Божого народу. Я не піду більше з вами. Я не можу знаходитись з таким народом. Причина – народ не святий. Я пам'ятаю, в одному служінні ми стояли, і молодіжне було з'їзне служіння. І воно, знаєте, таке було, ми кажемо, тут легке служіння, легка атмосфера. Бог діє, Дух Святий прийшов. А то таке служіння було, ну так важко було молитися. І служителя молилися, стояли, молилися, і Бог піднімає сосуда. І каже, ви нині просите мене. Щоб я в славі прийшов в це служіння. Ну, якби ви знали, якщо би я сюди прийшов, скільки б людей впало поражених, тому що наближаються з гріхом до мене, а я Бог святий. І тут подібна ситуація. Я не піду з вами, каже Бог, тому що ви народ жестоковийний, і ангел мій вас поведе. Відділився Бог від народу. Відносини через посередника. Мойсей кожний ранок встає, йде в скинію зібрання, получає відкриття, і вечором вертається в стан. Але для мене, друзі, є великий урок, це Ісус Навин. Юнак, якому мало було в стані Бога бачити. Юнак, який забажав чогось більшого. Юнак, який залишив стан і пішов вне стана. І написано, Бог не говорив з Ісусом Навином, Бог говорив з Мойсеєм. А тобі що там робити? Но він не відлучався від скині. Він не спішив, знаєте, в стані добре. В стані багато було, може, юнаків. Там батьки, там сім'я, там прекрасно. Но тут... В душі був зов серця, і він відкликнувся на нього. І через декілька ми читаємо книг, що про цього чоловіка слава носилася по всій землі, бо з ним почав мати справу Господь. Алілуя. І далі знаєте, що апостол Павло каже до євреїв, 13 глава, а ви виходьте до нього поза стан і носіть його на руку. Хочете мати живі відносини з Богом? Лишайте стан і виходьте на пошуки Господа. Нині я бачу молодь, нині я бачу людей, які мало Бога просто в церкві. Вони закладають, вони шукають, вони з церквою шукають, вони живих відносин шукають з Богом. Є такі, яким все нормально, їх все задовільняє, але є таких, яких влече Дух Святий, алілуя. Вони бажають живого, вони бажають того, коли Бог говорить до душі. Ми знаємо ці моменти, ми знаємо, і одним з таких чоловіком був Ісус Навин, молодий, юнак, но там, біля скинії. Чого ж ти там? Бо там Господь. Амінь. Брати і сестри, я вірю, сьогодні Бог і до нас хоче сказати про ці відносини. Вони дуже дорогі, ці відносини. Хто поставив їх на перше місце в своєму житті, той розуміє, що це за сфера, яка вона важлива. І знаєте, для мене Бог це так відкрив. Я пам'ятаю, була в нас молодіжна конференція, 3 дні.
вона була в Луцьку, а ми живемо в Новолинську. І в мене є в Луцьку друг, який для мене дорогий друг. Справді, я його люблю. Коли я читав це друге місце, я Господь, Господь, Бог чоловіколюбивий, то я би хотів звернути оцей момент, увагу нашу на серце Бога. З яким серцем Він прийшов до людей? З яким серцем Він залишив небо? З яким серцем Він прийшов для того, щоб встановити відносини? Я Господь, Бог чоловіколюбивий. Ніхто вам ніколи стільки болю не зробить, як та людина, яку ви любите. Якщо ви не любите людину, і вона щось для вас робить, то так якось проходить. Але якщо людину ви любите, любите щиро, а вона ігнорує вас, а вона нехорошо з вами поступає, в серці велика боль. І в мене таке було. То урок, який Бог мені преподав. У мене такий друг був, і ми з ним душа в душу жили. Я коли навчався там в Луцьку, ми добре з ним знайомі були. І я довший період його не бачив. Я думаю, поїду в Луцьк на цю конференцію, 3 дні. Ну, ми зустрінемося. Я так собі спланував, все спланував, що так буде. І приїхавши сюди, перший день я набрав до нього, кажу, хочу бачитись з тобою. Він каже, я не можу, я зайнятий. Інший день, каже, зустрінемося, буде ще завтра, післязавтра. Я завтра набрав, і в нього знов зайнято все вийшло. І коли третій день, я так сподівався, що все-таки буде час. Ну і третього дня не настало. Це була субота, я їхав з цієї конференції додому, внутрі так больно було. Так серце боліло, того, що я мечтав про цю зустрічу. Я кажу так, як є, я бажав цієї зустрічі. Я приїхав додому, і в неділю, коли я проснувся, я почав роздумувати. Я навіть не пішов на ранкове служіння. Думаю, Боже, що люди міняють заради відносин. Прості матеріальні речі, які сьогодні потрібно, а завтра ти їх викинеш, ну інколи вони стають вище всього в житті. І коли я так думав, то, друзі, заговорив Господь в серці моєму. Я кажу, Боже, чого так в житті виходить? І Дух Святий мені нагадав таке місце, 50-й розділ Ісаї, 2-й віршик. Бог ніби плаче і каже, «Почему, когда приходил я, нікого не було, і когда я звал, ніхто не відвечав?» Я почав ридати. То я до друга прийшов. Но є момент, коли цар царів приходить до тебе, коли Господь господствуючих має час на тебе, а ти кажеш, сьогодні зайнят. Завтра помолюсь, завтра писання почитаю. У мене стільки справ, я не можу. І в мене так було в житті. Ця сфера, вона для мене не була важлива, сфера відносин з Богом. І Бог говорить, почему? Тобі больно, тому що друг твій один раз проігнорував тебе, а стільки ти раз мене ігноруєш. Почему, коли я приходив, нікого не було. І коли я звав, ніхто не відвечав. О, друзі, то цар царів, то Господь господствуючих. Я пам'ятаю, в наше місто, коли я був менший, приїжджав президент. За місяць люди готувались. За місяць всі бордюри були побілені, все виміталося. І коли він їхав по нашій вулиці, то зібрались маси людей, і думали, що може він хоч вийде з машини чи ще щось. Всі справи лишили. Земна людина приїжджає, всі справи лишили. І вони стояли на дорозі, як зараз пам'ятаю, він проїхався. І навіть не дивився ні на кого, але просто такою руками махав. А це Бог, який створив небо і землю. Той цар, про якого Ісая каже, що він ізмірив п'яддю землю, і люди – це як капля із відра. Він небеса, землю повісив ні на чому. І написано, помножество цього всього, в нього нічого не вибуває. А він має справу на тебе і на мене. І кожний день приходить. І народ Божий, і як ти зустрічаєш свого Господа? Може, сьогодні слово, як до Ісаї, почему? Когда приходил я, нікого не було. Я звал, но ніхто не відвечав. Це серце переповне любві. Я Господь, Господь, Бог чоловіколюбивий. Це не то, що сусід прийшов хліба позичити, і ти не відкрив, і він пішов. Ну, в нього там в серці ніяких почуттів не було. Ну, то той Бог, який раді тебе залишив славу неба, гори ангелів, залишив всю славу, і все, і прийшов, щоб дати вічне життя. І інколи він приходить до свого народу. Так буває, так справді буває в нашому житті. І ці відносини, вони так легко проходять. Згадайте Даніїла. Це той, який мав живі відносини з Богом. Це той, який цінив їх превыше жизни своєї. І диявол і на це позавідував. Він все забрав в нього. Забрав дім, забрав країну, забрав батьків, храм забрав, все забрав, але одне залишилось – відносини з Богом. І на це посягнув сатана. І коли видали указ, ніхто не молиться і не буде молитися, 30 днів, то Давид написав, Даніїл, як і прежде, зайшов в дом свій, відкрив вікна в сторону Єрусалима і став на коліни. Оці відносини ніхто не забере. Алілуя! Він цінив цим,
і Бог ним цінив. Коли кинули цього мужа в левичий рів, то сам Бог своєю рукою там закрив левиці. Амінь. Друзі, це дуже цінно. Народ Божий, інколи ми до Бога біжимо тільки як проблема в нас, але скільки раз він стукається в нас. Скільки раз він приходить, ти проснувся, сонце стало над головою, маєш що їсти, маєш що пити, прийди до нього. Він перший на тебе чекає. Він перший на тебе чекає. Почему? Когда я приходил, никого не было. И когда я звал, никто не отвечал. Прочувствуйте боль Господа. До Лаодикійської церкви каже, «Сі стою у двері серця і стучу». Боже мій, це ж церква. Да, но вечеряти зібрались без нього. І я стучу, може хтось відкриє. Я на вечерю йду. Я хочу мати відносини. Брати і сестри, провіримо своє серце. Сьогодні контроль Божий на цьому місці. Як ти реагуєш на ці відносини? Можливо, вони далекі від тебе. Можливо, люба справа життєва, так легко це можна помітити зараз в Божому народі. Йде молитва серед молоді, я так замічаю. І телефон подзвонив мобільний. І все. Молитва прекращається, взяв телефон і побіг. Хто дзвонить? Хто важніший? Ти ж з ним шукав відносин. Ти до нього говорив. Ну тут шеф подзвонив. Я пам'ятаю історію, яку розказала нам один брат, коли до нього телефонував президент країни. Він проповідник. І секретар дзвонить, його дружина підняла трубку і каже, так і так, це телефонує президент вашої країни, я хочу мати мову з вашим чоловіком. А вона каже, зрозумійте мене правильно, він зараз зайнятий. І ця секретар каже, ви, напевно, не зрозуміли, хто телефонує. Телефонує президент країни, я хочу мати розмову. А вона каже, я дуже добре вас зрозуміла. Просто він зараз зайнятий, передзвоніть пізніше. І вона ще раз, третій раз повторяє, каже, ви, напевно, нічого не зрозуміли. Це ж президент телефонує. А вона каже, я все добре зрозуміла. Мій чоловік зараз говорить з царем царім. Він молиться, передзвоніть пізніше. Алілуя. Люди, які розуміють ціну відносин з Богом. О, Даніїл, сховайся там в кутку. Для чого відкривати вікна? Ні, це те, що саме дорожче в житті. І такими людьми цінить Господь. Алілуя. Браті і сестри, провіримо себе. Провіримо себе. Може, всяка суєта, те, що сьогодні нам потрібно, завтра ми викидаємо з презирством, воно сьогодні стає перше в житті. Стільки речей, за якими ми спішимо, вони завтра нам не потрібні будуть. А Бог вчора, сьогодні і навіки той самий. Алілуя. Він той, який життя нам дав. Він той, який ніколи не залишить. Він той, який завжди веде нас. І інколи він для нас просто стає такий другорядний. Такий тільки коли тривога, то він нам потрібний. Але він нині стукає в серце. І може, як до ізраїльського народу, він каже, «Почему? Когда я стучав, нікого не було. І коли я звав, ніхто не відповідав». О, нехай не буде з нами так, браті і сестри. Нехай той Бог, який дав нам життя, який серцем повним любові приходить до нас, який все віддав для нас, буде для нас найдорожчим. І щоб перше місце, перший час, все, що найдорожче, було для нього. А йому нехай буде слава. Амінь. Давайте помолимося. Галілуя. Прославляємо Твоє ім'я в збранні Твого народу. Дух жизни кербета ламанаус, животворящий. В этом собрании жизнь мира ребята кантури мири ребята глор бета рабараус аминь лау старе мэрэгис парабарабарабара
Аллилуйя, Фарагеус. Саминторик, штебеди гитулани, фаргету стамене лош. Алфербете кантори, биде стамена бит, кармата ламанаус. Албата ламанаус, кирбиде сабана на готера биде. Аллилуйя. Аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, ребята, каменаус, сомене глор, меташи, тарабараус, лименей, собрекан, тарабараус, рекефарамен, аминь, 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 аминь. Лео, семена, рекефши, деремене, аус, кербата, ламанаус, он фромериш, тебе, дегота, ламинаус, аминь. Алфабита, канту, ремене, стаймена, хвала тебе, Дух Божий. Хвала тебе, Дух Божий, хвала тебе, Цар жизни. Аллилуйя. В цьому служінні, Господи, ми дякуємо тебе за твою працю і за те, що ти прийшов нині на це місце, Господи. Ти знайшов час, Господи, ти знайшов, Боже, для нас слово і потіху. Слава тобі, Боже, за те, що ти ніколи нас не залишав. Боже, ти, Господи, завжди вірним залишаєшся. Інколи ми невірні, але ти завжди приходиш. Дай, Господи, нам цінити це, Господи, що ти дарував для нас. І надалі просимо благословити це служіння. Нехай твоя праця продовжується. Тобі слава, вічний Бог, Отець і Дух Святий. Аминь. Присаживайтесь, братья и сестры. Сегодня Господь послал нам в служение очень важного гостя. Это сестра, которая служит Богу и церкви прекрасным большим голосом. Сестра Людмила. Она обещала исполнить псалом. Вы готовы сейчас, сестра? Пожалуйста. Это не реклама, это просто искренняя христианская любовь к вам. Благодарю. Я хотела вам тоже воздать многим, но ничего с собой не взяла. Просят петь, а у меня ничего нет. Господи, что я знаю? Я знаю запасной псалом. Я его и спою. Вы знаете, вы его, возможно, слышали. Но пусть он будет и в нашем сердце, и в моем. Я думаю, что Богу хвала всегда принадлежит. Как нам трудно, как нам тяжко. Но хвала совершает свою великую работу. Она отражает все силы врага. Вы согласны? Пусть Бог прославится в нашей жизни, в нашем служении, в нашем хождении. Слава Ему! Я на этой неделе... Вернее, в течение двух недель пережила очень много трудностей. Особенно были такие три нужды, вопиющие, тяжелые. Но Господь вышел и все сделал по-своему, милостью своей. Как же Его не славить, как Его не хвалить? И я уверена, что нам Бог даст победу в этой обстановке. Вчера я была на служении молитвенной. Господь сказал, почему мой народ так ты мало мне доверяешь? Почему так мало уповаешь? Почему так мало веришь? Разве я не показал тебе, кто я? Друзья, я думаю, что нам стоит подумать. Наш Бог достоин славы. Слава Ему, слава Ему. Аллилуйя Ему. Блажен, кто рядом славных дел украсил век свой быстротечный. Блажен, кто жизнью сумел хоть раз коснуться правды вечной. Блажен, кто истину искал, и кто в рядах сражений пал, в рядах жестоких и холодных, как жертва мысли благородные. Но не для них моя хвала, не их восторги излияния. Душа для пения избрала не их высокие деяния. И не в венце сияет он, кому душа моя стремится, и не в блестящей колеснице стоит он, гордый сын побед, не в торжестве величия, нет. Я зрю его перед собою с толпою бедных рыбаков, и вот он мирной стезею идет среди зреющих хлебов, речей благих своих отраду, сердца простые он им льет, и правды алчущее стадо к ее источникам ведет. Зачем я не рожден в то время, когда между нами воплоти, неся мучительное бремя, он шел на жизненном пути? Зачем я не могу лобзать, о мой Господь, твои оковы, твоим страданием страдать и крест тяжелый твой принять? И начало венец терновый. Тебе мои все помышления,
Тебе всех мыслей благодать, и думы дня, и ночи день, бденья, и сердце каждое биение, и душу всю Тебе отдать. Не отверзайтесь для иного, отныне вечные уста, греми лишь имени Христову мое восторженное слово. Пожалуйста, номер первый включите. Будем славить Бога. Несмотря на то, что у нас в сердце может быть большая тревога. Слава выводит нас с любых трудностей. Это я уверена. Пусть Бог поможет нам. Простите, что я плохо спела, но как уже есть. Господь сказал так: я жду от народа моего достойного плода покаяния, тогда будет мир. Пока нет этого плода, там и здесь, вы знаете, мира не будет. Нужно в себе найти этот плод. Пусть Бог нам поможет. Чтобы мы молились не только за Украину, а за все народы, которые хотят враждовать. Пусть Господь их смирит. Да будьте благословенны Его имя. А мы... да будем угодно Ему. Да пусть вас Бог благословит. Слава нашому Господу! Я бажаю розказати вірш во ім'я Господа і для назидання народу. Але спочатку я скажу таке признання, чому і які обставини спонукали мене розказувати цей вірш. Одного вечора, читаючи Слово Боже,
Моя увага впала на такий вірш. І хто не бере Христа свого і не йде слідом за мною, той недостойний мене. Я собі подумала, Господі, що є хрест мій? Чомусь про хрест не дуже проповідують і в нашому зібранні. І потім така прийшла думка, а хто би міг сказати, про хрест твій таке слово, яке би мені стало зрозуміле. І в моїй уяві прийшла два проповідника. Думаю, не піду ж заказувати проповідь для себе. Тим більше, що ж маєш Євангеліє, сама читай, розбирайся. Але не пройшовши 4-5 днів, це, напевно, було перший день Нового року, стає проповідник, один з тих двох, і говорить, що я буду говорити проповідь, яка в мене 20 років, яку я 20 років не говорив, і 20 років цей конспект у мене був. А в моєму серці таке, я думаю, Боже, запечатане було слово Твоє, 20 років. Але він почав говорити іменно на це місце. Тоді приходь, візьми хрест твій і йди зі мною. Ви знаєте, це слово було просто до мене. Після цього слова моя душа і злічилася. Я зрозуміла все, що Господь може робити і робить. І я собі так подумала, можливо, в цьому залі є людина, яка так само, як я, задавала Богу питання, чому, навіщо, за що. Коли мені брат Коля предложив говорити вірш, я переглянула одну збірник, другий збірник, і відкрилися мої очі, взгляд, погляд. А вірш? Бери крест твой і слідуй за мною. І що дивно, я зауважила, думаю, чому ж мені відкрилося? А моя сторіночка так само була заложена. Я думаю, Господі, і я не звертала на це увагу. А я собі думала за проповідника. Напевно, він не хотів говорити про хрест. А чому я не говорила про нього раніше? І думаю, хай це слово буде для когось із вас, для підкріплення, для благословіння, відповіді, може, на деякі питання, яке задає ваша душа. Мені хотілося йти за Христом без креста, налегке по дорозі зі мною, но призвав мене, он мені сказав неспроста, возьми крест твой і слідуй за мною. Я сказала йому, що боюся креста, і призналась, що їм тягощусь. Но я подняла взор і во взгляді Христа увидала глибоку грусть. Без креста ти не зможеш за мною йти. Крест завжди нерозривно з тобою. Поношення, насмішки на узкому путі,
на широком же мнимый покой. На добро твое мир будет злом отвечать, и пример твой поднимет на смех, а падение твое будет жадно встречать и приветствовать каждый твой грех. Будет истина слов твоих враг извращать, и порывы святые твои будет смешивать с грязью, ногами топтать, как когда-то топтали мои. Он расставит капканы и сети вокруг и окрасит все в розовый цвет, чтоб не видела ты, кто твой брат, кто твой враг, а кто друг. И вокруг тебя тьма или свет. Будет всюду порочить он имя твое, и в труде будет бить по рукам. Ты уйдешь на молитву в жилище твое, он терзать тебя будет и там. Это все неизменно сопутствует тем, кто за мною решится идти. Это крест, но духовный имеет успех, кто его не боится нести. Расплавляясь в огне, очищается сталь, закаляется золото в нем. Знай же, в радость твоя превратится печаль, если крест ты пройдешь со Христом. Крест неся до конца, победишь, как и я, себя свяжешь с моей судьбой. И сказала я: Господи, ради Тебя возьму крест и пойду за Тобой. Слава Богу. Аминь. Доле ти моя, чорна хмаронька, небо засмутилося. Чом же ти щодня тьмою криєшся, серцю не дає спокою? Чом же ти щодня тьмою криєшся, серцю не даєш спокою? Важко так мені шлях земний пройти, сили не хватає. Зглянься, Боже мій, бо один я йду, темниця мене лякає. Зглянься, Боже мій,
найду, де мінця мене лякає. Боже, знаю я, поміч ти моя, і звертаю серці я. Не покинь мене в тяжкий час страждань, серцю мому дай спокою. Не покинь мене в тяжкий час страждань, серцю мому дай спокою. Слава Богу, брати і сестри. Дякуємо Богові за добрий час, який ми маємо. Можемо бути в служінні, де віддихаємо тілом і душою. Можемо слухати Слово Боже, звіряти своє життя відносно Слова Божого, поправляти життя своє. Ви знаєте, ми стоїмо перед тим днем, коли в нас буде спомин смерті нашого Господа Ісуса Христа. І ви знаєте, як важливо до цього дня готуватись. Просто перевіряти своє життя, щоб Господь, в чому ми не такі були, простив нас, освятив нас. І тому дуже важливо бути уважними до Слова Божого. І в цей час вечірня я хотів би поговорити трошки за одну історію, яка записана в Старому Заповіті. Це історія про Гідеона. Я дуже вас прошу молитися за мене, щоб Бог післав слово, яке необхідно для мене, так само, для, може, для кожного, може, для когось в цьому служінні. Буду читати Слово Боже, яке записане, книга Суддів, 6 розділ. Спочатку прочитаю один стишок. «А Ізраїлеві сини чинили зло в очах Господніх, і Господь дав їх у руки Мадіянтян на 7 літ». Далі читаю з 11 вірша по 15. «І прийшов ангел Господній і сівся під дубом, що в Офрі, який належить авіізраянину Йоашеві. І син його Гідеон молотив пшеницю у виноградному чавилі, щоб заховатися перед медіанітянами. І явився до нього ангел Господній промовив йому: Господь з тобою, хоробрий муже. Брати і сестри, я хотів зауважити це місце, коли ангел Господній прийшов і сівся під дубом, що в Офрі, і він звернувся до Гідеона, який виколачував пшеницю в чавилі, де виноград чавили. І сказано, що ангел Господній сказав до нього: Господь з тобою, хоробрий муже. Я собі думаю, в чому Господь знайшов цього мужа Гідеона, що він хоробрий? Здається, Бог післав медіанітян, які угнітали ізраїльський народ, які просто приходили великими полчищами, написано, як піску на морі, і просто витоптували все, що було посіяне, все, що було в ізраїльському, на ізраїльській землі. Але написано, що Гідеон, він виколачував пшеницю. Я собі подумав, який хоробрий муж дійсно. І Господь правильно сказав за нього, що він хоробрий муж, тому що він в той час тяжкий для Ізраїля, він міг знайти те місце, а може навіть і його охороняв те місце, де була посіяна пшениця. І ви знаєте, він був такий винахідний, що він не вийшов просто так, там, де, може, виколачували на якомусь подвір'ї, а він собі знайшов чавило, там, де його мадінітяни не бачили, і робив справу. Тому що мав сім'ю, може, жив з батьками, а може, сім'ю свою мав, тут не написано, і було за що кормити сім'ю свою. І в цьому я нахожу, що це дійсно був муж хоробрий. А далі читаємо.
А Гедеон сказав до нього: «О, пане мій, якщо Господь з нами, на що прийшло на нас усе це? І де всі його чуда, про які оповідали нам наші батьки, говорячи: ось з Єгипту вивів нас Господь, а тепер Господь покинув нас і віддав нас у руку мадіанітян». І обернувся до нього Господь і сказав: «Іди з цією силою, іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля з мадіанської руки, оце я послав тебе». І сказав йому Гедеон: «О, Господи мій, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, а я наймолодший у домі батька свого». Брати і сестри, я хотів зауважити, коли ангел Господній промовив до цього мужа, то він сказав: «О, пане мій, якщо Господь з нами, то нащо прийшло до нас оце все?» От. І каже: «І де всі оті чудеса, про які розповідали нам батьки наші?» Я собі був зауважив, що дійсно Гедеон виростав в тій сім'ї, де батьки розповідали про ті чудеса, коли Господь вивів ізраїльський народ з землі єгипетської і являв великі чудеса і знамена. І цей Гедеон молодий, він знав про ці чудеса. Він міг, може, в серці виношував і думав, чому нас це все постигає. Але він не зупинявся, він робив працю свою. І так само, як, брати і сестри, в наш час, ви знаєте, якщо подивитися в той час, який ми проживаємо, скільки ми маємо всякої інформації. Я хотів би звернути на це, яка інформація приходить до нас, і як ми реагуємо на це все. Ви знаєте, живемо в останній час, де дійсно сили темряви, вони згущаються, і можна сказати, і ополчаються, як оті мадіанітяни, може, настигають наші душі, може, настигають наші сім'ї, наших дітей. Але дав би нам Господь сили, брати і сестри, щоб ми пам'ятали про ті чудеса, які Господь звершував в нашому житті. Ви знаєте, щоб батьки наші оповідали нам, щоб ми оповідали дітям нашим. Я хотів би згадати такий маленький момент з мого життя, коли я маленький був, і коли, ви знаєте, дуже боявся я до лікаря ходити, до зубника. Маленький був, може, мені в років було 6, 8, 10, я не пам'ятаю. І в мене сильно спух зуб, дуже сильно спух. Мама мене водила до зубника, я дуже боявся. І він сказав: потрібно робити операцію, але потрібно різати знаружи. Не зсередини, а знаружи. Мама каже: як, то ж шрам буде. Ви знаєте, що прийшли додому, почали молитися. Я пам'ятаю цю молитву, хоч маленький був. І в мене дуже сильно спухла щука, дуже сильно. І коли ми почали молитися, Бог так зробив, що не треба було цю операцію робити, воно саме все прорвало там, де треба, вийшло, і я дякую Богу за це. І просто я сьогодні згадав за цей момент, який був в моєму житті. Так само кожен з нас, ми можемо згадати ці моменти, які були в нашому житті, коли ми були, може, хворі, коли наші дітки в нужді були, коли Господь, просто ми молилися, і Господь давав нам силу і давав відповідь на нашу молитву. Я щиро дякую Господу, слава йому за це. І написано, брати і сестри, коли Господь хоче зробити якусь справу, то він шукає людину, і він знайшов в цьому Гедеонові, що він муж хоробрий. Ви знаєте, муж хоробрий, але в нього завжди є свої, так сказати, умови, які він хоче, щоб ми звершували умови. Звичайно, мадіанітяни, вони і амалікітяни, і жителі Востока, вони дуже, дуже написано, що вони обніщав Ізраїль за них, дуже обніщав Ізраїль. І почали кликати, ізраїльтяни почали кликати до Господа, почали взивати, молитися, щоб Господь їх освободив. І ви знаєте, знаючи такі всі милості і чудеса, які Бог робив над Ізраїлем, і сам собі думаєш, чому так стається? Чому ізраїльтяни попали в таку біду? На 7 років мадіанітяни їх угнітали. А ви знаєте, чому? Тому що вони просто відходили від Господа. Брати і сестри, я б хотів би зауважити, щоб так само в нас, і вони просто служили другим богам. Написано, що Ваалу поклонялися, Астартам. Я собі думаю, ну чому вони так поступали? Тож вони бачили ці чудеса, Бог провів їх тими чудесами. Ну вони дивились, мабуть, на тих людей, які ще осталися там між ними, і просто підражали їм, і просто відходили від Бога. І Бог їх наказував за це. Але коли вони взивали до Господа, коли вони
кликали до нього, то Бог не залишав їх. Брати і сестри, коли ми кличемо до Господа, навіть в наші часи, коли дійсно, може, ми чи наші дітки відступають від Господа, і ми кличемо до нього, він нас не залишає. Він нам допомагає, я вірю в це. І не раз ми чули свідоцтво з цього місця, коли Господь помагав, коли Господь приводив дітей назад в церкву, коли вони розкаяли в своїх гріхах. І написано, що Гедіон сказав, Бог сказав, іди з цією своєю силою, і ти спасеш Ізраїля. Гедіон каже, чим я спасу Ізраїля? Ось моя тисяча найнужденніша в Манасії, я й наймолодший у домі батька мого. Але Господь далі каже, але я буду з тобою, і ти поб'єш мадіантян як одного чоловіка. Брати і сестри, я дуже хотів би зауважити на це місце. Здається, не раз ми кажемо, нема в нас сили, вже не вистачає сили молитися. Але Господь каже, я з тобою, мій дорогий брат і сестра, я тебе не залишу, тільки щоб ти надіявся на мене. І написано, просто далі, я все не буду читати, просто які умови Господь ставить. Написано, 6 глава, 25 вірш до 27, і сталося тієї ночі, сказав йому Господь, візьми бичка з волів батька свого, і другого бичка семилітнього, і розбий ваалового жертвенника батька свого, і святе дерево, що при ньому зрубай, і збудуй жертвенника Господеві Богові своєму, наверху цієї твердині, у порядку. І візьмеш другого бичка, і принесеш тіло палення дровами з святого дерева, яке зрубаєш. І взяв Гедеон 10 людей зі своїх рабів, і зробив, як говорив до нього Господь, і сталося через те, що боявся дому батька свого та людей того міста. Щоб робити вдень, то зробив уночі. Брати і сестри, Гедеон був послушний Господу. Ви знаєте, Господь сказав, іди з цією силою, яку ти маєш, і ти поб'єш мадіантян як одного. Але Господь зробив, дав умови для Гедеона. Ви знаєте, здається, як так може бути? Батько, який розказував своїм дітям про чудо, яке Господь звершував, а тут в його дворі оказується жертвенник для Ваала, це чужий Бог, і оказується це священне дерево. Ви знаєте, здається, чому так стається? Але Господь ставить умови, і Гедеон, не дивлячись, що це в батька його. Ви знаєте, хоч він написано, що боявся свого батька, тому що я так зрозумів, що туди, до того міста, де був той жертвенник, приходили інші люди. Тому що коли він це зробив, і написано, що він, Бог повелів йому навіть це дерево, яке вважалося священне, його зрубати і його спалити. Тому що якби оставилося, я так собі припускаю, може якби осталось, то щоб вважали, що то священне, і щось би з нього знову зробили. А Господь каже зрубати його і спалити. І ви знаєте, коли далі читати, то ті люди того міста просто прийшли і побачили це все, і кажуть, хто це міг зробити? Як це сталося? Почали іслідувати, і оказується, що це зробив син цього батька, якого звати було Йоашев, Гедеон. От, і вони хотіли побити його, але батько заступився, батько зрозумів, що напевно це Божа робота. Тому що він знав чудеса Господні, але щось відступив від Господа. І він сказав, якщо Ваал, Бог, нехай сам він заступиться за себе. От. І вони відступили від нього. Брати і сестри, я б хотів би зауважити, знаєте, живемо останній час, і може дійсно в наших думках, може в наших поступках, ви знаєте, багато зараз всякої інформації. От, для наших діток так само інтернет, може телевізори, може щось інше стає, знаєте, тим ідолом для нас. І здається, щось таке маленьке починається, починаємо з такого маленького. Може це деревце таке ще маленьке, ви знаєте. А коли привичку входимо, от, починаємо більше вникати в якісь, знаєте, світські, може, новини, або ще в якісь інформацію світську. І воно може нас так завлікти, брати і сестри, що ми почнемо там як будто поклонятися. Ви знаєте, я колись чув одного брата, який свідкував, і він каже, коли я, каже, слухав одного брата, який мав проповідь про тварини, які записані в Слові Божому, і говорив про цаплю,
то він каже, ви знаєте, що якщо взяти цаплю, птаху, вона з виду вона чиста, але якщо взяти, де вона питається, то вона завжди прилітає на болота. І каже, вона сама чистенька, але питається, брати і сестри, з того, що там в болоті різні насікоми, жаби, знаєте, таке нечисте все. От, і він собі каже, я так слухав цього брата, і каже, і зауважив для себе. Я так само, каже, дуже-дуже вникав в політику. Каже, я сильно люблю політику, і коли особливо вибори проходять, я мав вислухати одного президента, другого, всякі дебати. І каже, я так не зауважив, що я став просто поклонятися цьому. Я просто не міг жити без цього. Я, каже, постійно спішив, щоб вислухати. Я постійно думав, що той скаже, що цей скаже. І я просто, каже, відійшов в якійсь мірі від Господа, менше став читати Слово Боже, почав більше вникати в політику, і я зрозумів, що в мене вже появилось те священне дерево, перед яким я поклоняюся, вже той жертвенник став біля того дерева. І знаєте що? І він каже, я зрозумів це і сказав, Господь, прости мене, більше цього робити не буду. І я, каже, під корінь зрізав те дерево і розрушив те все, і я, каже, мені спокій став на серце. Я звертаюся так само, в першу чергу, до себе, брати і сестри, так само до вас. Нехай Господь поможе нам, якщо в нашому житті дійсно ми завлічені чимось таким, знаєте, світським. Я не буду розказувати, з чим ми можемо завліктися. Кожна людина знає, що це може бути. Я знаю в особистому житті, ви в особистому своєму житті. Я звертаюся до всіх нас. Нехай Господь нам поможе, щоб дійсно в нас на першому місці був Господь. Дорогі брати і сестри, щоб ми, знаєте, вважаючи себе віруючими, здається, як та цапля, вона чистенька, ну як ми опрятні, ми ходимо в служіння, вважаємо себе християнами, а чим питається наша душа безсмертна. І це дуже важливо в нашому житті, щоб наша душа безсмертна питалася Словом Божим. Брати і сестри, тому що, читаючи Слово Боже, ми маємо, в нас приходить віра, віра від слухання, слухання від Слова Божого. І тому ми, брати і сестри, стремимося в тій вічній оселі, і дав би нам Господь, щоб наша душа була напітана Духом Святим і Словом Його Святим. Хай Господь нам поможе в цьому. І знаєте, я хотів би ще зауважити, я не буду прочитувати всю цю історію, тільки одне хотів зауважити, коли вже Гідіон, осталося з ним 300 людей. Ви знаєте, це муж був хоробрий, коли він скликав з усіх колін людей, і прийшло туди 2 тисячі. І Господь сказав, дуже багато людей, Гідіон, якщо ви побідете, то вся, ви скажете, що ми такі хоробрі, ми це зробили. Я не хочу цього. І тому відійшли люди, які бояться, хай йдуть додому. Ви знаєте, скільки відійшло? 22 тисячі. Чи 23? 22 тисячі відійшло. І здається, брати і сестри, подивитися, скільки відійшло людей. І Гідіон це дивився і наблюдав. І думає, може він думав, що це люди зібрались хоробрі, які готові воювати. Брати і сестри, а коли він побачив, що 22 тисячі відійшло, а осталось 10. Але, знаєте, не написано, щоб його серце стривожилось. Не написано. Написано далі, Господь каже, Гідіон, ще забагато людей. І ви знаєте, як Господь відібрав тих 300 людей, які пили з ладоні. І каже Господь, ось тією силою ти побідиш мадіанітян. А їх там було дуже і дуже багато. Просто заповнили всю землю. І я хотів прочитати далі одне місце, яке теж записано в Суддів, 7 глава за Гідіона. І сталося тієї ночі, і сказав до нього Господь, «Устань, зійди до табору, бо я дав його в руку твою. Якщо ти боїшся зійти, зійди ти і Пура, твій слуга до табору, і почуєш, що вони говорять, і потім зміцняться твої руки, і ти зійдеш до табору». І зійшов він та Пура, слуга його, до краю озброєних у таборі. І мадіанітяни, амалікітяни та всі сини Кедему лежали в долині, як сарана, щодо численності, і верблюдам їм нема числа, і пісок на березі моря щодо численності, як пісок на березі моря щодо численності. І прийшов Гідіон, аж ось один оповідає другому своєму сон.
І він сказав: оце снився мені сон, і ото буханець ячмінного хліба котиться в медіатянському таборі. І докотився він аж до намету, та й ударив його, і той упав, і перевернув його догори, і намет той бухнув. І відповів його друг та й сказав: це ніщо інше, як меч Гедеона, Йоашового сина, мужа ізраїльського, Бог дав його у його руку, Бог дав у його руку мадіантян та весь табір. І сталося, як Гедеон почув оповідання про той сон та розгадав розгадку його, то вклонився і вернувся до ізраїльського табору і сказав: уставайте, бо Господь дав у вашу руку мадіанський табір. Брати і сестри, я хотів би зауважити з цього місця Слово Боже. Ви знаєте, як багато всяких слухів ходить, як багато всякої інформації ходить в світі цьому, так само в церкві. І ви знаєте, що і вона, якщо, брати і сестри, інформація, яка дійсно записана в Слові Божому, яка від Господа, вона працює правильно в нашому житті. Інформація, вона підбадьорює нас, вона, знаєте, як в цьому случаї, коли Гедеон почув це, Господь йому сказав: іди, устань, зійди до табору. І ви знаєте, двоє людей, вони не побоялися, пішли до табору, і, видно, дуже близько стояли біля намету десь, щоб почути, що говорять в тому наметі. І вони не злякалися цього. Вони просто прийшли туди і почули, дійсно, говорили, що меч Господа і Гедеона, і що Господь дав всіх медіантян в руку Гедеона. Брати і сестри, написано, що і сталося, і почув оповідання про те, і вклонився, і вернувся, і в нього Господь йому сказав, щоб, якщо ти почуєш, то укріпляться руки твої. І почувши, що вони говорять, а потім зміцняться твої руки. Ви знаєте, як важливо в нашому житті, щоб дійсно наші руки зміцнялися в надії на Господа, щоб ми любили один одного, щоб ми могли, знаєте, так говорити, щоб це було приємно для нас і для окружаючих, які біля нас, брати і сестри. Хай Господь нам в цьому поможе. Я на закінчення ще хочу, я вже далі не читаю, ми всі знаємо, який винахідний був цей Гедеон. Я навіть не знаю, чи це Господь йому так сказав зробити, що в одну руку він взяв труби, а в другу руку взяв ці факели гарячі і розбив ті горшки, і так окружив цей стан, що вони дуже злякалися, просто почали поражати один одного, і Бог дав дуже велику перемогу для ізраїльського народу. Брати і сестри, я б наприкінці своєї проповіді хотів би прочитати місце Слова Божого, яке записано в 1 Петра з 13 розділу, з 1 розділу, вбачаюся, з 13 віршу, і до 16-го. Тому, то підперезавши стегна свого розуму та бувши тверезі, майте досконалу надію на благодать, що приноситься вам в з'явленні Ісуса Христа. Як слухняні, не застосовуйтесь до попередніх пожадливостей вашого невідання, але зі святим, що покликав вас, будьте самі святі в усім вашим поводженні. Бо написано: будьте святі, я бо святий. Брати і сестри, і ще хотів би зауважити ще одне місце, яке записано Ефесянам з 5 розділу і з 1 віршика. Отож, будьте наслідувачі Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Брати і сестри, написано, щоб підперезавши стегна розуму нашого. Ви знаєте, що таке стегна? Якщо взяти наше тіло, стегна, які, можна сказати, несуть саму велику відповідальність, тримаючи наше все тіло. Брати і сестри, якщо стегна розуму нашого, тобто наші думки, наша свідомість, наш внутрішній чоловік буде підперезаний. Брати і сестри, ви знаєте, чим треба підперезуватися, щоб надіятись на благодать Господню, яка з'явилася в Ісусі Христі, щоб ми знову не поверталися до пожадливості, які були в цьому світі, які є в цьому світі, а були святі, тому що Христос сказав: бо я святий. І я б хотів би зауважити, брати і сестри, що перед нами це зібрання, коли ми будемо згадувати, я вже говорив, я б хотів би, якщо дійсно ми знаходимо себе в тому, що ми десь не праві перед Господом, що дійсно ми можемо
маємо це святе якесь дерево, чи наші привички, ви знаєте, як, або те, що ми ставимо вище Бога, те, що ми ставимо вище Божої любові, і просто поклоняємося перед тим, то нехай Господь нам поможе, що ми це принесли, якщо ми вкаємося в тому. Нехай Господь нам поможе, що ми принесли туди, до Христа Голговського, де стікає кров Його свята. І нехай кров Христа омиє кожного з нас, приготує до неділячного дня, щоб ми були готові, ви знаєте, і непорочні в недільний день, і також до приходу Господа нашого Ісуса Христа. І як написано, що Бог приніс себе в жертву за нас, як ті приємні пахощі. В чому заключаються ті пахощі, брати і сестри? А в тому, що Ісус Христос віддав своє життя, і коли ми віримо в це, що Він постраждав за нас і помер, то ми вірою, брати і сестри, ми маємо цю благодать спасаючу, і ми кажемо, що ми належимо до Царства Божого, до Царства Небесного. Нехай нам цьому Господь допоможе. Йому за все слава і подяка. Амінь. Читав про Салим, що на небі побудований Богом для нас. Його стіни всі ясписом сяють, зір полониця пірний палац. Живі води течуть там рікою, плоди часті дерева Бог дав. Хоч би скільки читав я чи слухав, половини б я навіть не знав. Читав про селі спокою, що готує Спаситель для нас. На весілля Його всім готовим пролунає запрошення час. Дива нашого гріх не порушить, і для суму не буде підстав. Хоч би скільки читав я чи слухав, половини б я навіть не знав. Yeah.
читав про одежу небесну, про вінці неземної краси і про заклик «Прийдіть, відпочиньте, унаслідуйте вічні часи». Сонце правди навіки засяє, і ми скажем, день вічний настав. Хоч би скільки читав я чи слухав, половини б я навіть не знав. Читав про любов необмежну, як Христос на хресті умирав, і той прапор любові до ближніх, друзям вірним своїм передав. Про життя у піднесенні духа, про блаженства небесні читав. Хоч би скільки читав я чи слухав, половини б я навіть не знав. Дуже хочу розказати вірш «Боль». Ну почему, Господь, ну почему? Я в небо каждый день кричу. Ну почему? За что? Зачем? Мне эта боль и череда измен. Ну почему все рушится вокруг? И самый преданный и верный друг вдруг обернулся для меня врагом, принес беду и скорбь в мой дом. И в мантию жестокого судьи оделись вдруг все близкие мои. И вместо слез безмолвный крик. И боль, как пламя каждый миг, куда ни кину взор я свой, лишь осуждение стеной.
вокруг холодные глаза, я чашу скорби пью сама. Но почему? За что? Зачем? Мне это море перемен, я плыть в нем, Боже, не хочу, я сил в себе не нахожу. И с каждым днем сильнее боль, а в сердце отчаяние соль. Съедает все, что важным было, измена путь к тоске открыла. И поглощающая тьма берет в тиски опять меня. Но вот не плачу, не кричу, смирившись, в тишине молчу. Я научилась с болью жить. Я в ней себя смогла открыть, увидеть сердце глубину и то, что мне приносит тьму. Я стала видеть небеса, я стала видеть чудеса. Уже не плачу, не кричу, за все Христа лишь я благодарю, за то, что спас от смерти жизнь мою. Зараз ми хочемо заспівати пісню, яка була написана моїми друзями на Сибірі, де я покаялась. Тоді були дуже тяжкі часи, коли ми каялися, а у нас на початку каялись молодіж і діти, і ми дуже молилися за пробуждення наших сімей і батьків. І ви знаєте, ми продовжували молитися, і прийшов такий час, коли наконець-то прийшли не тільки наші батьки, друзі, але й сусіди, і зовсім чужі люди, і наша церква за временем була переповнена. Я хочу сказати всім, що Бог ніколи нас не залишає і ніколи не опаздує, і завжди приходить вовремя. Тільки нам треба бути йому, оставатись вірним до кінця. Хочу к тебе подойти поближе, голову склоню, мой Христос, пониже. Сердце я тебе подарю, холодно стало, суета, пустота, просто устала. Руки свои Oh,
знаєте, брати і сестри, я вам скажу відверто, що я радий, коли наші учасники ведуть зібрання в середу. Поправді, насищена програма. Друзі, видно, що готувалися. І ви знаєте, навіть жалко відпустити друзів з тим, що вони приготували, щоб вони не виклали для народу Божого. Розумію, що готували і вірші, і пісні. Хай Бог благословить всіх, хто готується. Сьомий часток сьогодні гарно провів, підготувалися. Божого благословення всім. Я зроблю тільки об'яви, і після того Славі Губарик призве нас до заключної молитви, зачитавши нужди перед нами. Значить, в п'ятницю будемо мати піст і молитву, будемо готуватись до вечері Господній, тому що в неділю в нас буде хліболомання. Церква, давайте ми прибудемо в постій молитві. І ще є така просьба, щоб в п'ятницю приєднатися разом з нуждою за Льоню Залуцького. Просять діти, і дружина просить, вже Коля сьогодні говорив, про те, що молились за Льоню, тому що він переживає тяжкі болі. Немає, ви знаєте, можна сказати, спокою ні вдень, ні вночі. Наша молитва, щоб Господь удалив ці болі, щоб його приготував, отшліфував, умножив віру, щоб Господь дійсно приготував Льоню до переходу. Так що давайте ми в п'ятницю помолимося за нього. І коли будете вдома десь згадувати, будь ласка, згадуйте за брата Льоню Залуцького, щоб Господь підготував його, умножив його віру, саме головне, уповання, надіжду на Господа, щоб в нього віра не згасала, але ще більше умножалася. В суботу вечором також на 7 годин, як обично перед хліболоменням, буде молитва. Хто має можливості, приходьте в суботу вечором. Ще одне. Брат Олег сьогодні нагадував за Гедіона. Для того, щоб приготувати дорогу для Господа, щоб Бог з цією маленькою кількістю людей дав перемогу для Ізраїля, щось треба було зробити. Каже, зрубай священне дерево, зруйнуй, каже, цей жертівник вала, але построй Господній жертвенник. І він нагадував трошки за те священне дерево, яке є, це політика, коли люди сильно вторгаються, сильно вникають. Да, в якійсь мірі всі ми вникаємося, ніж що робиться в нашій Україні, за Україну молимося, але саме головне, щоб це не стало нашим ідолом. А ще одне особливо священне дерево останнім часом – це спорт. Молодь дорога, брати особливо, та і буває в середніх роках, сімейні люди. Якщо ви сильно посвящаєте себе для спорту, ви робите гріх, оставте це. Я вас просто прошу. Останнім часом сильно увлікаються футболом. Моє зібрання оставити, бо футбол йде. Подивіться футбол, не робіть такого. Воно переходить теж в ідол. Я пам'ятаю, коли Саша Попчук приїжджав і проводив бесіду з молоддю. Він не є слишком крайній, але він відкрито казав. Займатися просто зарядкою – нормально для нашого здоров'я. Но вторгатися в спорт – це вже залежність. І тому не будьте залежними від спорту. Це не нам, не християнам. Так що бережіть себе від того. Якщо даре в неділю буде футбол, не втручайте, не унікайте. Хай собі там і грають, це їхня справа. А нам, християнам, коли буде хліболомання, коли буде готуватися дійсно до хліболомання, наша задача – це більше прибувати в молитві, благовінні перед Богом, але не втергатися. Якщо даре буде якийсь бій, клічки будуть битися, хай собі там б'ються, це не наша справа. Хоча українці, але не болійте так сильно, не вторгайтеся і не будьте від того залежними. Не робіть того ідола, я вас прошу в ім'я Господа. Я думаю, зрозуміли мене, браття, особливо браття. І останнім часом футбол цей, це не наша. Сіетловська команда, хай собі буде сіетловська. Але наша задача – посвятити себе для Господа, для Божої справи, а не для спорту. Так що, Боже благословення всім. Слава Богу, брати і сестри. Хтось сказав, що каже, «Время необратимое течение». Который течет в одном направлении из прошлого через настоящее в будущее. Час нам вже вийшов, я читаю нужди, ми будемо молитися. Тут є одна об'ява, журнал «Любов Божа», номер 44, Рождественський, хто хоче взяти, там напевно буде. Дорога церква, помоліться за нашого племінника, бо він відійшов від Бога, щоб Бог дав йому покаяння і не вернув в церкву. Дякують. Дорогі брати та сестри, прошу вас помолитись за мою дочку Валю, щоб Господь дав їй покаятись, щоб не загинула в гріхах. Просить, написано, скорбящая мама. Просимо церкву помолитися за внучку, грип і має температуру, щоб Бог ісцелив. Дякую, дідушка просить, і за мою сім'ю також ми маємо хвороби деякі, помоліться. Брати та сестри, дуже сильно повстає ворог на нашу сім'ю, особливо на дітей. Зверніть ходатайственну молитву, щоб Господь захистив, відвернув цей наступ. Віримо в силу молитви народу Божого. Щиро дякуємо, батьки.
Просимо церкву помолитися за сина, щоб Бог визволив його від залежності гріха. Батьки просять. Церкво Христова, дорогі брати та сестри, прошу помолитись за моїх дітей Петра та Галю, щоб вони повернулися в церкву і знайшли спасіння для своєї душі. З подякою за молитву мама просить. Дорогі брати та сестри, прошу помолітись за маленького Андрія. В нього на тілі сильний діатез. Великі вовки, і він неспокійний, плаче. Помолітись, щоб Господь вийшов на поміч і оздоровив його. Ми віримо в молитву народа Божого, батьки. Ми будемо молитися. Може, є ще в кого щось сказати до народу? То ми разом помолимося. Алілуя. Збери, Господь, від аварії. Будемо дякувати разом з сестрою. Син родився. Слава Богу, родився син чоловіка. Ми разом порадіємо, брати, і хай Господь благословить. Чи ще є нужди? Немає. Давайте склонимо коліна і подякуємо Богу. Помолимося за ці нужди. Боже, даш. Благословений ти, Господь. Сьогодні ми, як народ твій, Боже, цей вечірній час, коли прийшло закінчення цього служіння, в нас ще є вам молитва. Ми прихилили свої коліна і нахилили серце своє перед Тобою, відчуваючи Твою присутність серед народа Твого, Господи. Ми дякуємо Тобі за цей час, який Ти подарував для нас, як скоро він пробіг, але як багато Ти сьогодні говорив до нас, Господи, як Ти сьогодні зворушив наше серце і нашу почву. Боже, як воно могло сьогодні плавитися, як Ти ніжно стукав до нашого серця. Якщо ми були уважні, то ми могли не тільки слухати Твій голос, але й відчинити серце, щоб мати вечерю з Тобою. Алілуя! Алілуя! Тобі слава, Господи! І разом з тим, коли ми приближаємося до вічності, коли скоро засурмить Твоя сурма, яка призиве народ туди на облаках, де буде зустріч з Тобою, Господи, ми повинні бути завжди в готовності. В готовності тому, що не знаємо, який час, в який час стражі, чи в другу, чи в третю стражу прийде Господін. Боже, але Слово Твоє каже, що ми повинні бути народом ожидаючим Господіна із брака. Боже, поможь нам, дай нам сили, укріпи нас. Ти бачиш наші тілесні хвороби. Ти знаєш, Боже, наші духовні хвороби. Ти знаєш наші немощі. Але Слово Твоє каже, що немощне Господнє, воно сильніше сильного чоловічого. І тому ми сьогодні підходимо до Тебе, до Твого жертвенника. Боже, як ми нуждаємося, щоб цілопалення, жертва, яке ми приносимо, вона була прийнята Тобою. Алілуя! Алілуя! Чара міне гес карамен. Господи, крамене гелбіш плайзен. Просто ті серця, глабе геребіс, порамене лабарайзен. Збудуй, Господи, нас, як той жертвенник єдиний, Господи, щоб ми сьогодні могли підняти свій голос до Тебе і почута молитва була наша перед Тобою. Алілуя! Господь, як ми нуждаємося в тому, щоб відповіді Твої були на ці питання, які задають народ для Тебе, Господи, і просять церкви, щоб молилися, щоб Твоя рука спасаюча, Боже, втрутилася в сім'ї, де, Боже, є неспокій, де є переживання, де ворог крадається і забирає душі для того, щоб поработити в ім'я Ісуса Христа. Захисти, Господи! Чарамене гескараме, захисти, Господи! Хай та кров, кров завєта, рамене ларис софраймен, хай не зайде губітель! Алілуя! Алілуя! Хай не зайде губітель, Боже, в дома! І хай не буде угняний, Боже, хай не буде угнаних! Ми благаємо, просимо хвороби, які докучають нашому тілі. Боже, ми переживаємо разом з нашими дітьми, коли бачимо, як хвороба наступає, і нема сили протистояти її. Але благаємо і просимо разом з нашими братами і сестрами, вийди на зустріч. Там є маленькі діти, в яких діатез. Там є хвороба грипа, Господи, яка ми не просимо, вона заходить і руйнує наше тіло, приносячи неспокій, безсонницю, Боже, переживання і біль. Благаємо в ім'я Ісуса Христа, в ім'я пролитої крові з Горгофи, Боже, заступися!
Алілуя! Чала мене гескарамен! Заступися, Господи, і подай визволення! Ти є добрий Господь і сильний Господь! Дякуємо за служіння, яке ми, Господи, сьогодні мали. Ми дякуємо за те, що Ти спасаєш на дорогах, коли ми їдемо, Боже, що Ти охороняєш, коли ми працюємо. Боже, що Твоя є охорона над нашими сім'ями і домами. Слава Тобі, Господь! Слава Тобі, Господь! Є мир і спокій в наших оселях і в наших домах. Хвала Тобі в країні, в якій ми живемо. Є переживання певні в тих країнах, в других, де йде війна і розруха. Але тут ми маємо спокій. Слава Тобі! Алілуя! І в день благодіяння, Боже, в день благополуччя ми дякуємо Тобі, бо Ти достойний слави. Господь, благослови цього чоловіка, якого народилося дитя. Благослови його, Господи! І умнож Твоє благословення на народ Твій! І хто сьогодні не має цієї радості, Господь, доторкнися своїми руками. Ти можеш, Господи, Ти можеш, алілуя! Благаємо, просимо в ім'я Ісуса Христа. Ми подяку Тобі складаємо за цей час, що Ти стукав до нашого серця, що Ти говорив сьогодні до нас. І блажені ми, якщо відкрили своє серце і могли впустити Твою любов і Твою благодать, щоб разом вечеряти і розділити цю вечерю. Дякуємо Тобі, Господь! Алілуя! З миром розпусти нам, коли будемо від'їжджати з цього місця. Хай мир і спокій в народі Твоєму, в стані народа, Господи, в серцях наших і домах, хай він буде, Твій мир. Тобі за все слава, хай буде Богу, Отцю, Сину, Святому Духу. Амінь. Отче наш.